Це програма «У деталях». Я вітаю всіх глядачів, хто стежить за роботою парламенту цього дня. Зрештою, саме деталі, як працюватиме парламент і яким чином налагодити ефективний законотворчий процес, ми і будемо говорити в нашій студії. Гості нашої студії – Тарас Юрик, народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка» у Верховній Раді, та Олег Купрієнко, представник фракції «Радикальної партії». Я вітаю вас, шановні народні депутати, в нашій студії. Вітаю. І, зрештою, в контексті розмов про реформи, взагалі, про процес здійснення реформ в Україні, серйозно заговорили і про реформу парламенту. Тобто сьогодні дійсно стоїть питання про те, щоб забезпечити якісний законотворчий процес, потрібно і реформувати роботу Верховної Ради. Ви знаєте, мені здається, що на сьогоднішній день пріоритетом роботи парламенту має бути конкретні закони, які направлені на те, щоб все-таки покращити життя простому українцеві. І довкола подібних реформ, і довкола подібних законопроєктів я не бачу жодних моментів, чому та чи інша політична сила має не підтримувати. Якщо окремі політичні сили просто не підтримують, тому що це така політична воля, це неправильно. І тому я сподіваюся на те, що все-таки оцей такий міжпарламентський внутрішній консенсус буде досягнуто не в ім'я майбутніх місцевих виборів, а в ім'я майбутньої України. Дійсно, налагодження ефективного процесу, фракції, яка нещодавно вийшла зі складу коаліції, от яким чином ви бачите сьогодні налагодження цього процесу і як ви бачите свою роботу безпосередньо уже в складі парламенту? Може, давайте задамо, як опозиція? Може, давайте задамо питання, а може не треба було ламати? Фракція Радикальної партії Олега Ляшка найефективніша у Верховній Раді. Подивіться на статистику, подивіться на законопроекти. Із 400 прийнятих законопроєктів, 54 – це законопроекти Радикальної партії. І подивіться, три депутати від Радикальної партії названо найефективнішими? Найефективнішими – це Олег Ляшко, Віктор Галасюк і Віктор Вовк. Найефективніші – так нас в парламенті 20 на 430. Це 1/22 частина парламенту. Законопроєктів прийняли 1/8. Так хто найефективніше? Ви бачили, коли працював парламент, коли він був в коаліції, взагалі-то Ляшка називали директором парламенту. Як він умів організувати зал, як умів половити за руки тих, які тікали з залу, коли треба було голосувати за закони, які підвищують і рівень життя, і соціальні закони. Ми це все бачили. Чим це закінчилося? А тим, що найбільша фракція, вона вирішила, чи керівники цієї фракції, чи партії, вони вирішили, що Бога за бороду вже взяли, вже вхопили, міцно тримають. Тому нам не потрібні ні Радикальна партія, ні Самопоміч, ні Батьківщина. Ми самі сусами. Самі вирішили, які питання в порядок денний виносити, самі вирішили, які закони треба. Ніхто кого не слухає. Врешті-решт зґвалтували Конституцію. Ми в такій коаліції не домовлялися бути. Пане Олеже, але стосовно ефективності роботи депутатів, дійсно, якщо говорити про те, то були зроблені відповідні підрахунки, дійсно, саме ваші депутати з вашої фракції, три прізвища, яких ви вже назвали, є серед найефективніших депутатів, і саме їхні законопроекти були підтримані. Тобто скаржитись на те, що законопроекти вашої фракції не мають підтримки в сесійній залі, було б зайвим, напевно. Так, вибачте, якщо є очевидна річ, якщо це законопроект розумний, мудрий і потрібний людям, так за нього мусять голосувати. Тобто коаліція підтримувала ваші законодавчі напрацювання? Кроночки, ми були в коаліції, і коаліція підтримувала. Якими це силами і зусиллями нам давалося? Це можна книжку написати. Тепер, в зв'язку з відомими подіями 31 серпня, в зв'язку з тим, що сталося, не будемо зараз чіпати рани і почуття рідних і близьких хлопців, які загинули, невідомо за що. За те, що хтось захотів зґвалтувати Конституцію, за те, що хтось захотів змусити всю країну виконати якісь домовленості, які підписані, вибачте, пенсіонерам і мойщикам автомобілів. Вибачте, так не може бути. На сьогодні ми парламентська опозиція. Ми як працювали для України, так і будемо працювати. Як писали закони, які потрібні людям і країні, розвитку суспільства, так і будемо робити. Я закінчу думку. І будемо підтримувати всі законопроекти, які направлені саме на вирішення тих завдань, які ми ставили на виборах, які ми ставили в парламенті і які продовжуємо виконувати. Будь ласка. Ви знаєте, дуже важливо те, щоб все-таки оцей рівень підтримки законопроєктів для народу, вони були визначальними в цьому всьому процесі. Тому що ми бачимо ситуацію, що політичні партії, в тому числі і Радикальна партія, вони йдуть шляхом абсолютної опозиційності. Опозиційності – таке враження до українського народу, тому що ми сьогодні насправді протратили півдня на кадрові питання.
І по цих кадрових питаннях це перше кадрове питання, яке було спровоковано радикальною партією, це відставка віце-прем'єр-міністра Вищевського, який... Тобто вони, зрештою, ініціювали це питання? Це було ініційовано керівником політичної партії, радикальної партії. Він про це заявив. І як відповідальна європейська політична сила, радикальна партія мала підтримати його бажання, внутрішнє бажання йти з посади. І незрозуміло, чому радикальна партія не підтримала. Але навіть не справа в тому, справа в іншому, що ми цей час, ми потратили годину роботи парламенту на вирішення якоїсь внутрішньої шизофренії, яка виникла всередині політичної сили. Тому що ми з однієї сторони просимо, і ми говоримо про те, що цей віце-прем'єр не може працювати в уряді, оскільки ми йдемо в опозицію, але разом з тим ми за нього не голосуємо. Це неправильно. Я, по-перше, порадив би вам полікувати деяких своїх колег від тої хвороби, яку ви назвали. А тепер не треба дурити людей. Ми вийшли з коаліції, і ми зняли з себе відповідальність, і не можемо брати на себе відповідальність за кадрові питання і в уряді, і в парламенті. Я вас не перебував, шановний колега. Хвилиночку. Послухайте, колега, щоб зрозуміти, що кажуть, треба дослухати до кінця. Ми вийшли з коаліції, ми заявили про те, що ми переходимо в опозицію. В будь-якій європейській країні опозиція не приймає кадрових рішень. Заявили 280 голосів, покажіть народу, що коаліція живе, що 31 серпня не поховав президент коаліцію. Покажіть, що у вас є голоси. Ми не можемо, в принципі, голосувати за кадрове призначення. Але це Вищевський, знаєте? Вищевський, як наш представник, як представник нашої партії, він написав заяву, партія йде з коаліції, він зобов'язаний написати заяву, як і три голови наших комітетів. Тобто ви його відкликали? І коаліція має його звільнити. Так у вас навіть, щоб звільнити опозиційного тепер уже віце-прем'єра, не вистачає голосів. І хтось мені буде розказувати, що в когось там шизофренія. Ми не будемо голосувати, ми не маємо права голосувати. Це ваша вже відповідальність. Так будьте добрі, покажіть людям, що ви цю відповідальність здатні нести. Ви розумієте, що це класична риторика для виборів, місцевих виборів 2015 року. Тому що, якщо ви, що якщо ви відповідальна політична сила, і ви відповідально заявляєте, що ви прибираєте свого представника в кабінеті міністрів, ми не прибираємо, відкликаємо. А прибирає, хай тепер його коаліція і коаліційний уряд, якщо не хоче, щоб віце-прем'єр з опозиції у вас там працював. Я вас не перебивав. Так кажіть дурість людям. Ви, як відповідальна політична сила, повинні, зробивши перший крок, логічно зробити і другий крок. Де це написано? Але, на жаль, ви демонструєте зовсім інші... Ви відкликаєте, а потім голосуванням не підтверджуєте своє бажання. Наскільки це логічно? Давайте не грати словами. Не ми відкликаємо, а Вощевський написав заяву про відставку. Він це зобов'язаний зробити. Ми пішли в опозицію. Олег Валерійович, коли ви ходите в Олег Валерійович, без погодження фракції, без погодження фракції. Ця заява взагалі не може бути навіть прийнята, тому що фракція його рекомендувала, і вона ж погоджує відкликання. Ми погодили це відкликання, але ми не приймаємо участь у голосуванні. Тобто ви не відкликали? Ви не відкликали, бо що він сам написав заяву, це його ініціатива. Не грайте словами. Не грайте словами. А іноді в деталях ще, от в деталях чорти ховається. Вощевський написав заяву, що йде відставку у зв'язку з тим, що ми вийшли з коаліції. Ми, як відповідальна парламентська фракція, сказали, підтримуємо це рішення. Але ми не можемо голосувати чи не голосувати. Він вийшов з коаліційного уряду. І все, коаліція має цю відставку прийняти партія, і прийняти рішення про його звільнення. Партія, і не треба дурити людей термінами. Партія, на жаль, не може розібратись сама, що вона пане кого Тарасе, викликала. Це, на жаль, ви не розумієте парламентських процесів. Є узгоджена позиція, дійсно, як би ви, ну або про що свідчить нинішнє голосування? Зрештою, от кадрові питання, ми не отримуємо консенсусного голосування. Наскільки узгоджені ті були питання, які виносить сесійну залу, адже говорили, що перш ніж виносити в сесійну залу на голосування, ну принаймні хоча б коаліція має домовитись. Такі питання обговорювалися на рівні ради коаліції, всередині кожної фракції, яка входить до коаліції, для того, щоб отримати 226 голосів. Ви розумієте, на рівні коаліції абсолютно ці всі речі були проговорені, і абсолютно логічно було очікувано підтримка радикальної партії кадрових рішень, особливо що стосується віце-прем'єр-міністра, оскільки логічно це було їхнє бажання, щоб він йшов з уряду, і якщо він діяв, знову ж таки, сьогодні пан Вощевський заявив про те, що уряд рухається не в правильному напрямку, і радикальна партія зробила те, щоб він допомагав рухатись уряду в неправильному напрямку.
тобто залишила його далі на посаді виконуючого обов'язки. А коаліція узгоджене рішення мала стосовно цих кадрових питань, які голосувалися коаліція в сесійній залі? Оскільки ми бачили... Коаліція мала, так, коаліція, три політичних сили, Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Самопоміч голосували за це кадрове рішення. Батьківщина мала іншу думку, але вона стосувалася зовсім іншого, тобто вони вимагали голосування за пакет законів щодо соціальних законів, тому якби їхня офіційна позиція зводилась до того, що допоки не голосується по їхніх законопроектах, відповідно вони вже тобто, голосування Батьківщина не мала свою позицію і за цього вам не вдається набрати знаєте, відповідну я думаю, кількість голосів. Я сподіваюся на інше. Я сподіваюся на те, що от вибори, на жаль, стали дуже великою перешкодою до того, що ми зможемо ефективно працювати в парламенті, приймати справді потрібні для нашої країни закони, тому що ці вибори, вони стали оцим предметом роздору. Тому що, на жаль, не про людей думають, а думають про рейтинги, думають про те, як перейти в опозицію, тому що всі позитиви від роботи влади, вони будуть приписані владі. І тому не знайшли себе в коаліції і вирішили перейти в опозицію саме для того, щоб зовсім іншу позицію займати. Блок Петра Порошенка ініціює до мінімуму скоротити пленарні засідання до виборчої кампанії для того, щоб не перетворювати парламент на ще один виборчий майданчик або майданчик для піару окремих політичних сил. Саме тому ініціатива така з'явилася в блоку Петра Порошенка. Ви навіть пропонуєте, ну принаймні керівник вашої фракції Луценко і заступник керівника фракції Ігор Кононенко пропонують змінити навіть календарний план для того, щоб скоротити, ну, мінімально залишити пленарні засідання для того, щоб ухвалювати найважливіші документи. Ну, ви знаєте, це вже просто реакція на ту ситуацію, яка складається, але я би більше, напевно, що хотів бачити іншу ситуацію. Це ми би мали принаймні вийти на той формат законопроєктів, які точно не мали би стати перешкодою для якогось політичного голосування окремих політичних сил. Тобто ми маємо виносити зараз ті закони, які точно потрібні вже і сьогодні. Тому я сподіваюся, що стосовно таких законів буде підтримка усіх політичних сил, і в тому числі і в радикальної партії, тому що ми сюди прийшли не для того, щоб політично розбиратись. Ми в одній пливемо в одному човні, разом з всією Україною, в одному човні. І тому цей човен зараз дуже сильно розхитують. А людям потрібно, щоб цей човен доплив до іншого берега. І тому для нас важливо, щоб ми знаходили цей компроміс. Ми можемо сваритись дуже багато, але ми маємо знаходити той компроміс і маємо розуміти, що це справді потрібні законопроекти для людей, і маємо їх підтримувати. Де той компроміс дійсно, щоб сьогодні закони ухвалювалися для України? Ми повернемося до того, що ви питання задали і не отримали відповідь іншої сторони. От після слова «тобто». Тобто це говорить про те, коли ви згадали про те, що хто голосував, хто не голосував. Одна партія, фракція коаліції не голосувала. Так? Ви згадали. Це говорить про те, що як було, так і залишилося. Як виносилися в порядок денний питання, яке обговорюється не в стінах парламенту, так воно і залишилося. І про це сьогодні сказали лідери коаліційних фракцій, що ми вимагаємо постановки в порядок денних законів. Їх ніхто не слухає, ніхто їх не рахується з ними. Кажуть, ось, на це, ідіть голосуйте. Тобто єдність не коаліції голосують. Під великим питанням сьогодні. Да взагалі, я не прибічник розвалу Верховної Ради, парламентських нових виборів. Але якщо хтось заявляє і гне через коліна інших, що ми тут можемо і ми будемо, покажіть свою роботу і не треба собак перевішувати з себе на інших. Наскільки єдиною на сьогодні є фракція Радикальної партії? Адже ми, ну, принаймні таке питання, всі депутати за пропозицією вашого керівника Олега Ляшка написали заяву про вихід з коаліції. Всі? Хвилиночку, давайте ми зробимо так. Я розумію підтекст вашого питання. Сьогодні один із наших колишніх колег не витримав. Колишніх? Що значить колишніх? Це значить, що він уже не є членом нашої команди. Це Артем Вітко, який нікому нічого, ні слова, ні півслова, в інтернеті почав розказувати, кому він там давав присяги, кому він там клявся у вірності. Я розумію, молода, недосвідчена людина попала в політику. А тут на тобі такі події. А тут в кращі часи Януковича повертається в парламентські стіни політична корупція. Мабуть, не витримав у цього давайте іспиту. Можливо, не всі знають, про що йде мова. Давайте мова йде нашим, про те, що на сьогоднішній день Артем Вітко не прийшов на засідання парламенту. І з соціальних мереж ми дізналися, можливо, це і не він. Побачимо. Але поки що нема від нього ніякої інформації, на телефонні дзвінки не відповідає. Про те, що нібито він не згоден з тим, що ми голосували проти змін до Конституції. Нібито він не давав присяги
Ляшку чи радикальні партії, йшов сьомим номером по списку, а віддавав присягу українському народу. Ну, якщо він засуджує вихід фракції і називає розвал коаліції сепаратизмом. Да, він нічого там особливо не засуджує. Для того, щоб засуджувати, треба принаймні розуміти політичні процеси, які відбуваються, дивитись трошки далі свого носа. А я своєму колишньому колезі в очі кажу, якщо ти офіцер і гідний, хочеш бути гідним своїх вчинків, склади мандат, бо ти отримав цей мандат під прапором радикальної партії. Тобто є вже конкретна позиція фракції і рішення про те, що його виключили із складу фракції, правильно? Я вам розказав свою позицію. Свою, як це я, поки що ваша лише. Я не думаю, що моя позиція відрізняється від позиції інших членів радикальної партії, фракції радикальної партії в парламенті. Політика – це така річ, де не всі витримують того тиску. Я переконаний, що ще буде тиск і на одного народного депутата радикальної партії. І те, що зараз, ще раз повторюю, ми спостерігаємо повернення політичної корупції в стіни парламенту. А цього, в принципі, допустити не можна. За це, щоб не було цього, гинули і Герої Небесної Сотні, дякую, і війна, давайте... і скільки людей стояли за те, щоб цього не було, і ті, хто це зараз повертають, вони будуть нести відповідальність перед історією. Буквально одну тезу. Якщо ми говоримо про політичну корупцію, тому що ми чули теж від іншої політичної, від іншої фракції парламентської про те, що відбувався тиск напередодні голосування змін до Конституції, і ці всі матеріали були передані в Генпрокуратуру, щоб вона займалась. І на сьогоднішній день цей процес розмови Генпрокуратури з депутатами, яких нібито вчинявся якийсь відповідний тиск, відбувається. І тому я би хотів, щоб і цю ситуацію теж Генпрокуратура перевірила на предмет тиску, і заявляти про корупцію тоді, коли будуть встановлені факти, ми зможемо. А на сьогоднішній день кожен політик і кожен парламентар може мати право на свою думку, але це не означає, що це корупція і що це хтось здійснює якісь відповідні тиски. Аналізуючи сьогоднішнє голосування, я вас запевняю, що Генпрокуратура перевірить так, як вона перевірила і розкрила злочини на Майдані, як вбивство Героїв Небесної Сотні, як недобитків банди Януковича посадили за грати. Вона так і це перевірить. Не сумнівайтеся. Реформування, вірніше, зобов'язання реформувати прокуратуру брали і ви як члени коаліції. Тобто, в принципі, відповідальність є і на фракції радикальної партії. Хвилиночку. Але ми брали зобов'язання. Ми боролися за те, щоб Шокіна не призначали генеральним прокурором. Ми голосували проти. Згадайте, Шокіна призначили генпрокурором. Коаліція разом з злодійським блоком, тих, кого він мав би посадити в тюрму, якщо вже так простими словами. Ми збирали, ми були ініціаторами і збирали підписи за відставку Шокіна. Більше сотні назбирали. От стосовно того, хто і як голосує, і з ким потрібно голосувати або не потрібно голосувати, ми це останнім часом дуже багато чуємо. Саме аналізуючи сьогоднішнє голосування, Юрій Луценко, керівник вашої фракції, сказав, що в парламенті, на жаль, з'являється широка опозиція. Ну, бачите, це ми таке чули в свою сторону тоді, коли приймали зміни до Конституції. Вкрай необхідні для країни. І зміни до Конституції тоді якісь, говорили якісь про широку справ, коаліцію, а зараз говорять про широку опозицію. В яких Україна не втратила ані на і не втратить за умови, за умови голосування за ці зміни до Конституції, не втратить ані сантиметра українського інтересу. І окремі політичні сили, ті, які не голосували за Конституцію, я рахую, що це злочин не голосувати було за Конституцію, оскільки в цих умовах, в яких ми перебуваємо, це було абсолютно правильне рішення і рішення в межах інтересу українського. Відповідно, абсолютно це якби логічні, логічні речі. І через те я переконаний в тому, що на сьогоднішній день ми повинні знаходити компроміс, точки і ми можемо кому багато сваритися. От слово «шукати точки дотику». От хвилиночку, ви це сказали, не я. А ви давайте подивіться, може людям розкажете, може спитаєте в кого. Хто і де шукав точки дотику, коли вночі переставили з прикінцевих положень закону перехідні конституції до вічної війни на Донбасі шляхом встановлення особливого статусу місцевого самоврядування в окремих районах Луганської і Донецької областей? Скажіть, будь ласка, де таке написано? Хто ж читав? Процитуйте, будь ласка, 18 статтю змін до Конституції. Не статтю, а пункт. Ви хто розберіться? 18 пункт. Місцеве самоврядування в окремих районах Луганської і Донецької області визначається окремим законом. Особливості місцевого самоврядування. Особливості місцевого самоврядування. Так, окремо і особливості. Так. Відкрийте тлумачний словник української мови, і там вам скажуть, що таке особливості. Це відмінний від інших. Особливий. Оце і є особливий і статус Донбасу. І на сьогоднішній ні моїм дітям, ні мені, ні моїм
моїм онукам в Конституції України не потрібен у цей особливий статус, у ця війна на Донбасі не потрібна в Конституції. В законі туди ще не йшло, в Конституції зараз. І таким чином, який внесли, що ввечері воно було в прикінцевих, приходимо в парламент, а нам дають текст, і воно вже в перехідних Конституції, це хто ж з ким шукав точки дотику і хто ж з ким погоджував? Дозвольте буквально одну тезу. Про яку мова була, що навічно переводиться конфлікт в Донецьку. По-перше, закон, зміни до Конституції відсилають нас до закону. Закон прийнятий рік тому. Закон обмежений в часі. Він діяти може протягом 3 років. І більше того, цей закон жодна з політичних сил, членів і коаліції, і не коаліції, які голосували проти змін до Конституції, в цьому проміжку року часу не подали ні в Конституційний суд, жодних претензій до цього закону немає. Ви скажіть людям, нащо воно в Конституції? Оце скажіть, в Конституції воно потрібно, тому що ми ще автомобілі із Донецьку написав із пенсіонером з України якусь угоду міську. Я вам скажу чому. Тому що ми сьогоднішній день говоримо про більш лояльні умови, імовірно, більш лояльні умови місцевого організації місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській областях. А в нас може виникнути ситуація, що нам, можливо, буде потрібно більш контрольовані умови організації місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській областях. Ми не знаємо, як ситуація буде розвиватися. Вам потрібно, але не народу України. Але ви як член парламенту, цей що, закон звідки з космосу прилетить? Так, якщо буде інший закон, цей закон будуть обговорювати. Звідки він прилетів? Цей закон будуть обговорювати всередині парламенту. І будете мати право рівно так само дискутувати на предмет цього закону. Так що тут зробити немає. Хто з ким буде дискутувати? Ви спитайте, ми були фракцією коаліції. Спитайте, у кого-нібудь членів, може я там десь щось прогуляв чи проспав, де не прийшов. Хто хоч раз запросив на загальні збори коаліції? Жодного разу загальні збори коаліції не збирались. Ви ініціювали? Хоч раз до нас хтось прийшов, ну, правда, крім Яценюка і Кабінету міністрів, із президентської, хай навіть не сам президент, а адміністрації, щоб хоч поговорити про щось. Ні, ми, парламентська найбільша фракція, всіх через коліна, що скажу, ти будете робити. Це неправда. Не вийшло. Це неправда, тому що координатором коаліції в останній період був лідер політичної партії, радикальна партія Олега Ляшка. Олег Ляшко. Відповідно, він є переконаний в тому, що якби він хотів організувати подібний дискут, це від нього мала поступати ця ініціатива, оскільки він був керівником, координатором коаліції. Хлопці, ви сейчас, зараз навіть із дивом дізналися про те, що Луценко сказав, що давайте до місцевих виборів не будемо проводити парламентські засідання, не будемо пленарне засідання проводити. Всі на округи, всі займаємося виборами. Це до того, що от парламент, місцеві вибори, так давайте не будемо піаритися. Давайте закриємо парламент, всі поїдемо на округи, будемо там агітувати. Ганьба. Давайте зараз регламент мова через коліно. Про те, щоб... Уже Гройсман заявляв про те, що оскільки не вистачає голосів у залі, пам'ятаєте голосування за скорочену процедуру розгляду законів. Ну треба 170 голосів, ну немає. Каже, давайте будемо всі по скороченому, а якщо треба розширений повний, будемо голосувати. Було пане таке? Олеже, от було. Давайте поговоримо про... Це вказує про те, що, до тої лампочки, що написано в законах, ми будемо робити так, як треба робити. Пане Олеже, давайте на права господині цієї студії, людей. Давайте я вам поставлю питання. От, наприклад, якщо дійсно говорити про... Чим би ви відповіли, от, наприклад, те, що для... Чи не забагато, скажімо так, опозиції для однієї коаліції? Бо опозиція заявила в себе в різних форматах. Внутрішня опозиція, зовнішня опозиція, до якої ви приєдналися, опозиційний блок. І практично опозиції в парламенті з'явилося більше і більш гострішою. Чи не забагато? От стільки опозицій на такі для питання, того, щоб налагодити можливо, конструктивний трошки грубо, процес. Але ж воно по-життєвому правильно. Якщо на заборі щось написано, не завжди за забором це лежить. Подивишся, там дрова лежать. Назватися опозиційним блоком – це не означає бути опозицією. Ми його називаємо злодійський блок, люди так називають злодійський блок. Ми на сьогоднішній день єдина, і я це заявляю, відповідальна, опозиційна, дійсно європейська опозиційна фракція в парламенті. Я переконаний, що на нас приєднаються дійсно ті народні депутати, які теж дійсно в опозиції. І це не просто взяти, поламати мікрофон чи комусь морду набити. Опозиція – це та радикальна щука, щоб карасі не дрімали. Але якщо ми йдемо в Європу і за європейськими стандартами, опозиція має бути конструктивною. В чому може бути ваш конструктив роботи в парламенті як опозиції? В тому, що жодного лобістського закону, який буде лобіювати не інтереси людей і не інтереси країни, а чиїсь фінансові інтереси, ми не пропустимо. Я розумію, що роботи яким буде чином? В рази. Це парламентськими засобами? А як же ж? Парламентський є один засіб. Це трибуна, ось парламентський засіб.
І коли... Її блокування. Ні, хвилиночку. Якщо, звісно, будуть притягувати такі ганебні зміни до Конституції, будемо блокувати. Це теж парламентський засіб. Зверніть увагу, ми ж набилися? Ні. Ми заблокували. І там бійок з нашого боку не було, і в принципі не могло бути. Але це парламентське. В інших парламентах це теж відбувається. Якщо ми бачимо, що це йде зрада інтересів країни, що цього не можна робити. Я на своєму окрузі, в своїх областях жодної людини не зустрів з моменту, коли подали до Конституційного суду подання, щоб вона сказала, правильно, зміни ці треба вносити. Це стосується виключно змін по особливому статусу Донбасу. Щодо децентралізації ми підтримуємо, питань немає. По префектам є питання, там по повноваженнях, то можна підправити. Але ключовий момент, за чого весь сирбор, це отой особливий статус Донбасу. Люди цього не підтримують. Наскільки сьогодні має коаліція працювати з опозицією для того, щоб знаходити той конструктив? І як будуть згоджуватись питання, які будуть виноситись до сесійної зали для того, щоб вони були... Знаєте, незважаючи на те, що ми можемо між собою сваритися, я думаю, що все-таки той інтерес буде знайдено. Що стосується опозиції, кожна опозиція, яка особливо себе називає європейською опозицією, повинна не словами, а ділами це підтверджувати. Тому я думаю, що як опозиція, радикальна партія буде абсолютно конструктивна. Я сподіваюся на абсолютний конструктивізм і вірю в те, що Україна – це найбільше наша мета, а не будь-який політичний якийсь момент. І тому, незважаючи на те, що радикальна партія переходить в опозицію, я не бачу глобальної проблеми. Я просто прошу і закликаю колег від радикальної партії, щоб цей конструктив був завжди межою інтересів українського народу. Будемо сподіватися, що як в нашій студії... Я цілком згоден з тим, що ви говорите. Ми будемо конструктивною опозицією. Але давайте мухи окремо, котлети окремо. І не треба собак одних перевішувати на інших. Кадрове питання – це відповідальність коаліції. Вирішуйте і не треба нас в цьому звинуватися. Прийняття законів... Закони, які для людей, для країни, ми будемо голосувати, допомагати робити, розробляти, як ми це робили до цього. Дякую. Ефір парламентського триває, а ми маємо завершувати. Тарас Юрик, народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка та Олег Купрієнко, представник фракції Радикальної партії, були гостями в нашій студії. Олега Ляшка, повна назва. Повна назва Олега Ляшка згадали. Дякую вам за участь у нашому ефірі. І зрештою, будемо сподіватися, що оцей конструктив, на якому завершилась наша студія, буде знайдений в сесійній залі і в роботі взагалі депутатів і парламенту в цілому. Дякую, до побачення. Нашим глядачам також дякую за увагу. Зустрінемось.